В Україні ще з 2017 року готуються до таких змін, аби кожен заклад встигли переформатувати. Нині на Львівщині визначили, які школи стануть ліцеями. Це 100 закладів в різних громадах області, де учні поглиблено вивчатимуть ту ж математику чи англійську мову. Визначили кількість ліцеїв, зокрема, і за рейтингами ЗНО, де вчителі найкраще готують майбутніх фахівців. Маючи більше ніж 4 і більше паралелей, уявіть собі 4 чи 5 чи 6 паралельних класів 10-х. Це означає, що можна побудувати розклад уроків так, що кожен з тих класів буде мати якийсь відповідний напрямок, де поглиблено учні будуть вивчати ті чи інші предмети. 14 ліцеїв з цього переліку опікуватимуться учнями старшої школи з 10 по 12, ще 15 прийматимуть і п'ятикласників. Решта закладів навчатимуть діток з першого класу. Йдеться про школи у сільській місцевості, де бракує приміщень та персоналу, аби реалізувати такий розподіл. Додам, планують на Львівщині створити і опорні ліцеї, куди учні доїжджатимуть з усієї області. We'll be right back.